Щось колись це повинно було статися. І ось воно сталося. Freedom Finance тепер ви можете відкрити валютний депозит та отримувати 5,8% річних у доларах США. Давайте про це сьогодні поговоримо. Я розкажу вам, як відкрити акаунт, які ще є способи отримання відсотків на розміщення капіталу і поговоримо про те, наскільки це є вигідно зараз. Поїхали! Вітаю тебе, любий друже, з тобою на зв'язку, як завжди. Філіп Олєйнік, канал «Код фінансової свободи» і депозити від Freedom Finance. Це ще один новий продукт від Freedom від 20 червня. Ми бачимо, що з Freedom Finance Euro дає можливість інвесторам отримати до 3,6 річних у євро і 5,8 річних у доларах США. Наразі новий інвестиційний продукт не має лімітів по максимальній сумі, скільки ви можете розмістити гроші, а мінімальні суми – це від 1000 доларів або 1000 євро, звичайно, для того, щоб відкрити цей депозит. Ви можете розмістити їх на фіксовані строки 3, 6 та 12 місяців, та відсоткові ставки обновлюються на основі LIBOR. Це London Interbank Offered Rate, тобто ставка пропозиції на лондонському межбанківському ринку депозитів. Як я вже говорив, мінімальна сума розміщення – це 1000 доларів або євро, то до ставки відсотку ви також отримуєте ще бонус 0,5% річних. Це логіка, яких притримуються навіть і банки і так далі. Тобто, чим більше у вас грошей на депозиті, тим вигідніше для вас є умови. Нагадаю, що ви вже так могли отримувати якусь фіксовану дохідність, якщо ви розмістите ваші гроші на D-акаунті. Д-рахунки. Основна відмінність від Д-рахунку є в тому, що на Д-рахунки вам начисляють відсотки кожен день, і відсоткова ставка там, звичайно, менша. 2,5% річних у євро і 3% річних у доларах США. І, як я говорив, кожен день вони нараховуються. А тут, як ми бачимо, нарахування проходить у кінці строку, і відсоткова ставка також вища. До речі, посилання на реєстрацію на Freedom Finance ви знайдете в описі до цього відео, а також в анотаціях. Тут ви знайдете плейліст по іншим інструкціям по Freedom Finance. Як відкрити рахунок, поповнити рахунок, так вивести гроші, купити акції і так далі. Всі інструкції ви можете знайти на цьому каналі і в цьому плейлісті. Тепер давайте з вами відкриємо цей депозит. Я покажу вам, де він знаходиться, щоб ви могли спокійно його знайти і отримувати ваші відсотки. Ну, перш за все, ми заходимо до брокерського акаунту і ми бачимо, що ви можете між вашими рахунками також перемикатися. Наприклад, ви бачите, що в мене на D-рахунку зараз 11 тисяч доларів, на основному 86, це проект мільйон за 7 років. І, звичайно, щоб перевести гроші на, наприклад, на D-рахунок, вам достатньо до вашого кабінету зайти. Тобто це зверху посередині є кабінет. І якщо ми з вами натискаємо переказ між рахунками, то тут ми можемо переказати на свій D-рахунок, наприклад. Так, обрати знизу ось тут D-рахунок, і ви переказуєте на D-рахунок. А депозити, саме депозити, знаходяться трошки вище. Ось тут ви бачите переказ між рахунками, а тут є довгострокове розміщення грошей. І ось ми з вами бачимо, що як відновлюються ставки, тобто ставки, як ми з вами розуміємо, у розвинених країнах є ринковим механізмом, тобто залежно від відсоткової облікової ставки країни, залежно від ринкових умов, вона буде змінюватися, звичайно, кожен день. Тому зараз ви бачите, що ми можемо обрати валюту та строк нашого депозиту, тобто у євро на 3, 6 або 12 місяців. І також ми можемо з вами обрати в доларах 3, 6 та 12 місяців. Бачимо, що відсоткова ставка 4,5, 5 та 5,3% річних і, звичайно, бонус 0,5% річних, якщо ви розміщуєте на більш ніж 100 тисяч доларів. Зараз ми бачимо, що в мене доступно зараз 10 тисяч доларів. Давайте з вами оберемо як тестовий платіж короткий депозит. Обираємо 1000 доларів, тобто мінімальна сума, або ви можете ввести більше 100 тисяч. Бачимо з вами, що облікова ставка зростає вже так. Вона вже не 5,3, а ось і 5,8 облікова ставка. Якщо більше 100 тисяч, ну в нас зараз тільки 1000 доларів є. Ось. І ми з вами обираємо строк. Ну, строк ми можемо обрати і знизу, і зверху. І все, натискаємо підтвердити. Далі ми з вами все перечитуємо, бачимо суму, валюту в доларах, ставка відсоткова, облікова і строк розміщення 3 місяці. Далі знизу ви, звичайно, перечитуєте ось цю інформацію, тому що її потрібно знати. Тут бачите, що якщо ви розторгаєте достроково, то ви не можете претендувати на відсоткову ставку або на якусь винагороду. Ну і далі ми нажимаємо відправити поручення. І ось ми з вами бачимо,
впроваджуємо, що довгострокове розміщення грошей, поручення воно було підписано, і все, гроші повинні були відійти на депозит. Давайте зараз це перевіримо. І ось дійсно ми з вами бачимо, що $1000 списали з нашого рахунку, і також в нас є гроші на неторгових рахунках. Ми бачимо, що $1000 плюс $11 є наша винагорода. Вона розблокується через 3 місяці. І зараз повинні нам виплатити $1111, тобто з урахуванням відсоткової ставки на 3 місяці. І ось зараз ми з вами інвестуємо. Як я вважаю, чи потрібно користуватися цим депозитом? Звичайно, якщо ви хочете отримувати якісь дуже низькоризикові кошти, розміщати гроші на депозит, і як ви бачите, що ця облікова ставка депозитна, вона не є там 0,1%, 1%, як зараз, наприклад, в Україні ви можете розмістити ваші валютні кошти, а вона дорівнює відсоткової облікової ставки з той країни, в якій є Freedom Finance. Зараз ми говоримо про Євросоюз. Тобто, наприклад, ви знаєте, що вчора Банк Лондона підвищив облікову ставку на ще 50 базисних пунктів, тобто облікова ставка там, мені здається, 5,5 десь зараз. В ФРС США зараз ставка 5,25, тобто ви не можете отримувати відсоткову ставку нижче, ніж 5% річних у доларах, що ви розміщаєте у США, або щось приблизно до цього. Тобто це є безризикова ставка. І, звичайно, зараз, коли облікова ставка в країнах розвинених на високому рівні, ви можете вкладати гроші у такі боргові активи, як облігації і депозити, під відсоток, який може перевищувати зараз рівень інфляції. Тобто, наприклад, якщо ви не хочете вкладати гроші в облігації, які є ринковим інструментом, і вони можуть змінюватися в ціні, так, вони можуть зростати і можуть падати в ціні, а короткострокові облігації зараз дохідність мають менше, тоді вам вигідніше буде інвестувати через Freedom. Ну і, звичайно, ви не сплачуєте комісії за угоду, тому це може бути вигідніше для вас. Ну, треба роздивитись цей інструмент, і залежно від ваших інвестиційних цілей, мені здається, що його можна включити у свій портфель. Тому користуйтесь на своє благо і також підписуйтесь на цей канал та ставте лайки цьому відео, щоб його подивилися якомога більше українців. Желаю вам гарного дня, слава Україні і великих профітів. Пока-пока!